Вітаю, друзі, на каналі «Сільське життя в Україні». З вами Світлана. А дивіться, хто у нас появився. Це такі маленькі, гарненькі каченята, шипуни, порода мулат. Такі хорошенькі, м'якенькі. Вони зараз у нас під лампою. Тут, де були раніше курчата. Вчора вони зовсім сиділи, а сьогодні вже дивлюсь, ходять. Ми їм насипали висівки. І треба буде ще заварити яйця сьогодні. Я вчора давала їм яйце, творожок. Такі хорошенькі. А курчаток ми перевели ось сюди. Тут у нас були перепела. Зараз курчаток місця вистачає. Які вже стали дорослі. Уже видно, де півник, де курочка. Досипати їсточки вам, да? Досипати. Хто буде їсти? Теж даємо їм і висівку, і дробленку. Їдять нормально. Корм люблять сильно. Ну, корм ми давали з першим днів, а зараз додаємо трохи такого. Так, звичайно. Вони навіть чисту пшеницю їдять. Водичку, звичайно, чисто наливаємо. Ніяких випоїв, нічого ми не даємо. До речі, тут від лампи йде тепло, і в цьому приміщенні тепло не потрібно додатково їх обігрівати. Яка б не була погода на дворі, їм тепленько. Треба буде почистити, щоб було чистенько. Так, курочки в нас тут і лишилися. Ми планували їх перевезти в інше приміщення, але те приміщення ми зайняли для перепілочок. Тому курочки тут несуться, вони і тут, і там. До речі, почали нестися ось тут внизу. Я зараз вікно подивлюся разом з вами. Якраз можна знайти щось. О, бачу три яєчка. Зараз достану. Там раніше вони не неслися. А це відколи стали такі сонячні, яскраві дні, то вони почали неслись. Ось так поклала. І дивлюся, ось тут є теж. Це тут 5, там 3, вже 8 є. Так, всі разом. Яйця хороші, чисті, крупні. До речі, оце вже такі яйця, які можна ставити на інкубацію. З таких яєць вилупилися наші курчата. Уже всі такі, розмір такий їх хороший. Навіть червоні, які колись були маленькі, я не розглядала їх. А тепер вони вже підходять під інкубацію. Так, ось тут ще знайшла одне яєчко. Так, і десь вони ще в мене несуться на дворі. Знайшли. Хто це там вийшов? Виходь. Ось тут ще несуться. Так, місце це облюбували і несуться вже тут. Так, дивлюся, 4 і одне роздушили. Так, порахуємо разом з вами, скільки це в нас. Вони нанесли. Так, було 8, я 4 поставила, 12, значить так. Ну, так у нас виходить. Буває 10, буває 12. До вечора, може, ще буде. А зараз, друзі, йдемо з вами, покажу вам, де перепілочки наші живуть. Ми окремо їм приміщення приготували. І вони у нас там дуже добре себе почувають. Воно таке напівосвітлене. Я коли заходжу туди, то відкривають двері.
і тоді стає світліше. А так, то там темно. Зайду з обох сторін. Там ми переділили, виходить, що в одній частині живуть цесарки і індики, а в іншій частині там знаходяться перепілочки. Отак я зайду, покажу. Я показувала вже, може ви бачили. Тут у нас гуляють весь день цесарки, індики. Тут дивлюся, є цесарині яєчка. Цесарині збираю на відправку, замовили у нас на інкубацію. Тому так, зараз я покладу їх поки тут, потім заберу їх. Ну, не взяла нічого. Отак буде. Ось. Ідемо дивитися до перепілочок. Там, можливо, теж будуть яйця. До речі, там вікно. Я не показала. Там, де вікно, там чоловік зробив сітку. І коли жарко, ми відкриваємо. Відкриваємо, щоб було прохолодно. Сьогодні на дворі і так прохолодно, тому тут в приміщенні. О, це хтось тут повибігав. Що це тут робиться? Ай-яй-яй-яй. А хто це тут повиходив? Клітка залишилась відкрита, або хтось тут зайшов з дітей. Таке теж може бути. Зараз доловити. Що ви тут мені нанесли? О, бачу, є яєчко. Ну, це вони тільки починають. Ми вже з чоловіком примітили, як вони несуться. Я їм зараз досиплю корму. Вони добре поїдять. І десь годинки 3-4 дня, 16-та година. Отак вони починають так уже. Я заходжу, і яйця є. Ну, зараз небагато, що тут у нас 5-6, бачу. Ось у цій клітці знеслися, а ці не неслися, бо бігали десь. Хоча не дивно, якщо я знайду десь яйця по периметру. У нас таке вже було, то я не переживаю за них. Нічого, все буде добре. Може, іноді треба їм таку на свободу. Таке у нас уже було. Що ви тут робите, мої хороші? Що ви тут робили? Їсти є що? Нема? О, яйця знайшла під кліткою. Це, мабуть, з тих, що... Да. Це з тих, що бігали. Я тут зараз знаходжуся. Наче, здається, що сильно світло. Насправді тут не... Не дуже, тут такий полумрак. Мені рекомендували накривати клітки. Дякую, друзі, за підказку. Треба буде це зробити сьогодні. Побачимо, як вони будуть нестися. Можливо, цей варіант буде кращий. І у нас буде більше яєць. Ми зараз не ставимо так, прям, щоб мати дуже багато яєць. Ми їх відгодовуємо, щоб вони підростали, набирали вагу. Ну, а потім відділимо таких самих крепких, самих таких дівчаток, які несуться. Помістимо в одну кліточку чи дві, і вони там будуть уже, якби, нести нам яйця. Перепелів ми переберемо, і, можливо, їх зовсім уберемо. Ну, і частину ми продамо. Перепілочок. Так що, кому цікаво, пишіть. Перепели породи Техас. Це м'ясо-яєчна порода. У них дуже смачне м'ясо, корисне, дієтичне. Ну, якщо берете для себе, будуть нестися вам перепілочки ще рік. Для них треба брати корм, що їм відповідає. Можна його змішувати з дробленкою. І будуть яєчка. Це, друзі, таке сьогодні
обідішнє коротке відео. Дякую вам за перегляд. Дякую, що побували на нашому пташиному дворі. Заходьте до нас ще на канал. Буде цікаво. До зустрічі в слідуючому відео.